8 травня відбувся відкритий чемпіонат «Сміли» з настільного тенісу, приурочений до Дня пам'яті та примирення в Україні. Учасниками змагань стали дорослі спортсмени у різних вікових категоріях – 30-39 років, 40-49, 50-59, 60-69, 70 і старші. Дуже значимо те, що в категорії 70 і старше 9 чоловік. Я хочу відмітити те, що це ті люди, які стояли у слухів, засновники нашого настільного тенісу в місті Сміла. Це так приємно, це надихає, тому що тоді їм було 40 років, а сьогодні є учасники 79, 75 років. Загалом на змагання приїхало 39 учасників. Крім смілян, ще були гості з Черкас, Кропивницького, Хацьок, Городища, Кам'янки, Золотоноші, Геронимівки, Вільшани, Ватутіного, Білозір'я. Це було свято спорту. На відкриття підбадьорити учасників своїм виконанням пісень завітав гурт «Space People» Вікторія Сінаєвська і Дмитро Доронін. Ці змагання завжди у Смілі були традиційними. Такі змагання у нас проводяться завжди два рази на рік. Подіями нашої повномасштабної агресії і війни, щоб ми не проводили. Взагалі це вперше ми збираємося таким колективом великим. Сьогодні 39 учасників. Ну, це класно, це круто. І я хочу відмітити від себе, як керівник клубу «Енергія», мої діти, спортсмени, вони приходять на недільні турніри сюди грати. І завдяки цим турнірам вони займаються на чемпіонатах України. Це вкладість, такий досвід дуже гарний. Я дуже дякую хлопцям, які тут тримають, скажімо, оборону таку за кожним столом. Дуже приємно. І дякую відділу молоді і спорту за те, що нас підтримують у фінансуванні. Сьогодні переможці отримують кубки, роботи і медалі. Особливе те, що ми сьогодні можемо зібратися тут. Ми, звісно, дякуємо, дуже дякуємо Збройним силам України. У нас сьогодні присутні з нами наш виправець Михайло Бондаренко. Це військовий наш, нам дуже приємно це, тому що ми знаємо, якою ціною це достається наше мирне і тихе життя. Дякуємо дуже і безпечно. Слава Україні! Учасників змагань гостинно приймали у спортивному залі Смілянського державного навчального закладу СППРК. Весь інвентар для проведення чемпіонату забезпечили представники ветеранського руху настільного тенісу «Сміли». Але твердять, від допомоги керівництва міста вони не відмовилися. Настільним тенісом я займаюся тут іменно в цьому залі десь 2003 року, 20 років. А очолюю гуртом з 2020. Що хочу сказати? Ветерани у нас люблять теніс, цей вид спорту. Ходять, займаються. До нас приходять і діти на тренування, по проханню. Ми нікому не заважаємо і не відмовляємо тренування. Всі, хто бажають, всі приходять і займаються. Так що про перспективу хотілося, щоб міська рада нам більше трошки уваги приділив в тому сенсі придбанні інвентарів. Наш уже столи старенькі, тут якось ми підтримуємо, а хочеться вже допомогли нам керівники міста придбати декілька столів хороших, на яких можна проводити, щоб ми мали можливість провести навіть рейтинговані змагання. Сергій Брайко зізнається, що для ветеранів дуже цінними є заняття улюбленим видом спорту. І всі вони дуже вдячні за можливість зустрітися не лише як суперники за ігровими столами, а й просто поспілкуватися з давніми друзями. Для ветеранів все по-перше. Здоров'я і фізичне, і психологічне. Людина приходить, відпочиває. І в свою чергу забуває за якісь там проблеми, негаразди. Звідси, я скажу, зціленою кожного разу після тренування. Переможці призери змагань нагороджені кубками і медалями, грамотами за рахунок відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Смілянської міськради. Суддівство здійснювала Світлана Цьома та випускники її клубу «Енергія», а нині студенти Каріна Жаркова та Іван Цьома. Такі традиційні для Сміли змагання з настільного тенісу – це спадковість поколінь любителів цієї гри.